У Смілі на Черкащині черговий скандал із використанням бюджетних грошей. Ремонт туалету у міському будинку культури, у який вклали майже 300 тисяч гривень, став посміховиськом. Чому, розповість Станіслав Кухарчук. Яскраві афіші та новенький фасад Смілянського будинку культури так і кличуть зайти всередину. Але там нічого не змінилося з 90-х. Обдерті стіни, атракціони радянських часів, старі меблі. Директор виправдовується. Мовляв, ремонти тільки почалися, тому спершу взялися за найголовніше – зовнішній вигляд і вбиральні. Вони заховані в глибині коридору цокольного поверху. Зараз заходів немає, тут решетка. Туалети зустрічають новенькими пластиковими дверима. Та відвідувачі чомусь ділитися враженнями від ремонту не поспішають. А можете сказати два слова? Ні? Від блиску плитки та сучасної сантехніки просто мерехтить в очах. На ремонт цих туалетів місто витратило понад 280 тисяч гривень. Схоже, що за задумом авторів цієї вбиральні тут все має сприяти невимушеному спілкуванню. Ось, наприклад, тут можна у карколомній позі поділитися враженнями від вистави чи концерту. Причому дивитися в очі співрозмовнику, як бачите, тут ніщо не заважає. Ці вбиральні працюють ще з липня. Директор будинку культури каже, проектом передбачались і окремі кабінки, і навіть опалення. Міськрада виділила на ремонт майже 400 тисяч гривень, але раптом чверть цієї суми забрали на нагальніші потреби. Звертаємося до депутатів, заводимо їх сюди, кого побачу, за руку беру, привожу, показую. Деякі час вигляд роблять, щоб не перший раз чи чують. Ну так. Нагальні питання – це пандуса накриття у міській бібліотеці. Таке рішення у квітні затвердила бюджетна комісія Смілянського міськвиконкому, а потім винесла на сесію міськради. Комісія вже давно розпущена. Її колишній голова вже не пам'ятає, на що перерозподіляли гроші, виділені на ремонт туалетів. Я не голосував за те, що забрали кошти. Я треба було повністю закінчувати. Більшість голосів прийняти таке рішення. Така концепція вбиралень громадськість просто шокувала. Вже тиждень конструкцію активно обговорюють в соціальних мережах. Маїна Кулик опікується проблемою безперешкодного доступу до громадських місць людей з обмеженими можливостями. Кажеться, вбиральня порушує право на повагу до гідності не тільки для інвалідів, а й інших людей. Тут навіть для людини, яка не має ваг, ви знаєте, залізти, це абсолютно порушення по кожному цьому. У Смілянській мерії обіцяють виправити ситуацію і дофінансувати проект. Щоправда, через необхідність тендерних процедур це може статися тільки через місяць-два. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область.